От якби прокидаюсь в кінці зими, 25 лютого, вдома, і розумію, що сон був такий страшний. Таке каже мені моя доня. І у мене, у тої, що в голові завжди безліч слів для підтримки, лише сльози у горлі, немов живі, а в очах жодної сльозинки. Я вирішую правду казати, бо лише правда перемагає. Ця дитина завжди бачила любов, а тепер про війну питає. Я щовечора чую від неї слова: «Мамо, знаєш, я хочу додому». І наш дім у спогадах ожива, як нам затишно було в ньому. Я кажу: «Міла, трішки іще потерпи, аби потім у волі жити». І ненавиджу зрадників, через яких зараз чують таке наші діти. І дорослий погляд дитячих очей і турбує, і зігріває. Не повернемо деяких ми речей, але більше у серці маємо. Забирає домівки страшна війна. Не бажаю такого нікому, але вірю, що скоро скаже вона: «Бачиш, мамо, тепер ми вдома».